світло підтримки віднині буде з вами і спробує допомогти вам. Ідемо в ефір. Друзі, ми вітаємо усіх наших слухачів, які зараз з нами. І нас сьогодні у програмі «Світло підтримки» прийшли підтримати інших людей, силити надію, силити світло. Вся сім'я, вся родина. І сьогодні у нас в ефірі ми будемо спілкуватися з нашою гостею, з Юлією Бурдою. Вона є нейропсихологом, а також і керівником у Центрі розвитку дітей «Вірю в тебе». Юлія, вітаємо вас. Да, вітаємо. Хто дивиться зараз нас на Ютубі, вона в кадрі зі своїм сином, ще чоловік, сидить. І, Юлія, ви стали керівником ось цього центру не просто так. Вас склалися обставини, ви так сказали. Розкажіть трошки про це. Ну, зазвичай моя історія починається з того, що я зростала в звичайній родині. І мої батьки, вони достатньо багато працювали. І як у кожної дівчинки, в мене була мрія. І моя мрія була це потрапити на телебачення, зробити собі кар'єру і, можливо, навіть зніматися у Голлівуді. Акторкою хотіли бути чи журналісткою? Акторкою. Угу. І, до речі, в мене дуже все непогано получалося. Але сьогодні я розумію, що в мене були мої плани, а у Бога були його плани на мене. І в 19 років я вийшла заміж і народила дитинку з вадами. Коли моєму синочку було 4 місяці, лікарі запропонували мені вбити дитину, відключити його просто від всієї апаратури, яка була до нього підключена. Вони казали, що немає шансів на те, що дитина буде, ну, взагалі жити, дихати, рухатися. А якщо навіть і буде, то він не буде повноцінною людиною ніколи. Це була дуже страшна ніч, але я не на хвильку не сумнівалася в тому, що це є моя дитина, я дуже хочу, ну, любити її, доглядати за нею. І не просто так це все. Шлях у нас був достатньо дуже довгий. У мене постійно були запитання: Боже, ну що я тобі зробила? Ну, навіщо це, ну, мені таке на плечі? Але куди б ми не зверталися, ну, на жаль, в ті роки лікарі і фахівці, вони розводили руками, казали, що нічого не, ну, тобі потрібно змиритися. Але я не хотіла миритися з тим, що моя дитина не має ходити, ну, не буде ходити. Ми постійно займалися і дуже багато займалися. І, до речі, а який діагноз поставили? Чи ще й діагноз? У нас діагноз був ДЦП, дитячий церебральний параліч. На сьогодні в нас немає того діагнозу. Я бачу це. І в нас була розумова відсталість, але зараз вона ще є, але не в тому вже проценті, в якому це було все спочатку. Коли я так вже починаю згадувати, знаєте, в мене в самої, як просто в людини, десь мурашка якась пробігає, тому що все, що зараз ми маємо, то дійсно є чудо. То є те чудо, яке, ну, просто, знаєте, словами не передати. Це постійна підтримка. І я так думаю, що завдяки, ну, навіть не думаю, впевнена в тому, що завдяки тому, що в моєму житті сталося так, як сталося, да, в мене ще більше віра з'явилася в Бога, тому що я постійно відчувала його супровід. Дуже тяжко було. Було таке, коли декілька років поспіль ми працювали з сином, але ми не бачили ніяких результатів. Дуже багато йшло часу, і були такі моменти, коли вже в нас руки просто вже, ну, опускалися донизу, і ми вже не знали, що робити. Але я завжди хотіла вірити, що прийде той день, коли я буду щасливою матусею, і мій син, мій синочок, він стане для мене гордістю. І сьогодні я з радістю це кажу, і це дійсно так, мій син – це є моя гордість. Тому що завдяки йому я стала тим, хто я сьогодні є. І ми допомагаємо в нашому центрі, да, ми зробили центр, дитячий центр, центр розвитку дітей з особливими потребами, «Вірю в тебе». Ми дуже багато проводимо різних фестивалів, різних майстер-класів, долучаємо волонтерів до нас. І ми показуємо, що можна жити, можна бути щасливою людиною. Для того треба тільки прийняти рішення і слідувати за тим, хто тебе дійсно буде вести
цьому житті. Що ви робили? Ви робили вправи, ви робили, напевно, якісь і психологічні кроки. Що це за розвиток був? Як ви працювали зі своїм сином? Ну, саме по-перше, коли ми почали вже помічати, що ми стоїмо на місці, і фізичні вправи то просто дає поштовх на фізичний розвиток, а розумово треба ще працювати, ми почали звертатися до різних фахівців. Це були психологи, логопеди, корекційні педагоги. Але та реабілітація, яку нам пропонували, там 15 хвилин заняття, тобто, да, якісь черзі треба ще стояти по 3, по 4, по 6 місяців. Я розуміла, що то дуже мало є, ну, мені потрібно працювати з моєю дитиною. А для того, щоб я ще потрапила на реабілітацію, мені самі ще потрібно працювати, тому що все це коштує, ну, недешево. І треба якось, ну, розраховуватися за то. І тоді було декілька центрів, в які ми зверталися, і на заняттях, ну, я розуміла, що якщо я не буду самостійно займатися зі своєю дитиною, на жаль, мені більше ніхто не зможе допомогти. Я дивилася ті заняття, ті вправи, які вони роблять, який вони інструмент долучають, да, які там картки. Я пам'ятаю свої перші картки, я їх намалювала самостійно, це були на емоції, і ми сиділи пальчиком, закріплювали кожну емоцію. Це є посмішка, це є сум, це є радість, це є гордість. І ми таким чином вчили вказівний жест, таким чином ми вчили емоційний стан, і ставало легше, тому що дитина, вона почувала себе так, що, ну, в мене є якийсь також інтерес з нею щось робити, займатися. А потім другий етап, це був, коли ми були на реабілітації, і були у психолога, і моя дитина, вона дуже вийшла така знесилена, йому все не подобалося, вона його постійно щось заставляла робити. І на другий день, ну, ми вже не могли до кабінету зайти. Я зрозуміла, ну, що, ну, заняття, вони повинні бути цікаві. Ну, заняття повинні бути такі, що дитина буде хотіти туди заходити. І нам прийшлося відмовитися, на що вони сказали: слухайте, ми для вас ще таку послугу зробили, ви відмовляєтеся. Але, знаєте, я не шкодую, що я тоді відмовилася, тому що це також мене підштовхнуло ще щось робити. Я тоді вступила до університету. Це Київський інститут Святої Княгині Ольги, як не пам'ятаю повне названня, ну, можливо, зараз згадаю. І почала, ну, навчатися для того, щоб більше зрозуміти свою дитину. Більше, що за спеціальність? На психологію, факультет психології, так. Але, ну, ми продовжували займатися з дитиною. На першому курсі в нас народилася донька, середня, Катюша. Вона допомогла, да, ну, я так думаю, що трошки вступити, тому що я була дуже щаслива, і я розуміла, що, ну, мені це дуже потрібно, і разом з нею вагітна або маленька дитинка, я завжди була на парах, на заняттях. Тобто, я думаю, що викладачі бачили таку стрімкість і також то відчували і допомагали. На останньому курсі в нас народилася третя донечка. Молодці, не побоялися. Для вас не було це таким якимось ступором, да, ну, до народження? Не... Чи були якісь страхи? 7 років я не наважувалася, тому що я розуміла, що, ну, моя дитина, мій син, він дуже потребує мене. Ну, і як? Ну, це буде неправильно. Але мені всі навколо казали, ну, що мені потрібно задуматися, мені потрібна ще одна дитинка. Ну, і це дуже, ну, я розумію, що то, знаєте, через людей то Бог він говорив, що, ну, донечка, ну, все вже, дивись, в тебе може бути ще донечка. До речі, ну, я пам'ятаю вагітність, коли ми з мамою в ліжечку такі мріяли, яка в нас буде донечка, і замовили у Бога,
колір волосся, яке воно буде, колір очей. Білява блакитно ока. Ні, зовсім не похожа на мене. Вона повинна бути смуглява, з чорними оченятами, дуже великими. І обов'язково вона буде дуже висока. До речі, вона зараз має вже 12 рочків, і вона на 2 сантиметри вже вище за мене. Тата карі очі. Карі очі. Смуглявий тато? Там більше дідусь грає роль. Тобто, і я пам'ятаю, коли вона народилась, мені дуже важко було її брати на руки, тому що я навіть десь думала, що ну, я зрадила свого сина. Тобто, були такі моменти, ну, знаєте, які ну, тяжко там ну, давалися. Але я завжди відчувала підтримку. Завжди відчувала підтримку, ніби хтось мене за руку проводить і ну, показує, що дивись. Ну, таким чином, я думаю, що я навчилася довіряти більше, бо пам'ятаю ті моменти свого життя, коли було дуже важко, коли твої родичі за 3,5 тисячі кілометрів, коли ти в лікарні зовсім сама, коли ти не розумієш мову майже, коли зовсім інша культура, коли ти вже познайомилася з Богом, ти вже пережила з ним то перше кохання, і ти вже знаєш ту істину, і все навколо заперечує тому. Ви жили в іншій країні? Так. Да, синочок мій народився в Татарстані. Угу. Я там його народжувала. Це є мусульманська страна, держава. І там все було по-іншому. І я пам'ятаю, що ну, був такий час, коли ну, просто навіть не було з ким поспілкуватися, крім Бога. Мамі я могла зателефонувати там, раз на 3 дні, треба замовляти було на почті. Mm-hmm. Там, що я буду там телефонувати в такий час, такого числа. Я там приходила, там купляла ці монеточки, там кидала, і щоб там рідний голос там почути. Ну, такі були деякі речі, які дійсно... Ну, на сьогодні я дуже-дуже вдячна, що вони взагалі в мене були, тому що я стала сильніша, я стала більш впевнена. Бачите, є люди, яких це ламає, ламають такі обставини, вони зневіряються, вони не люблять, не довіряють людям. А є навпаки люди, які, отак як ви усміхаєтесь, такі драйвові просто. Я не знаю, де ви брали сили, звідки ви брали сили, надію, що потрібно людині, щоб не зневіритися і не опустити руки. Ну, саме головне, це потрібно вірити. Вірити в світле майбутнє. Вірити в те, що в тебе все вийде. Тому що кожен день – це новий виклик для кожної людини. І я також розумію, я навіть знаю такі родини, які мають особливих дітей, і, на жаль, вони тільки вночі з ними виходять на прогулянку. Тому що вони залежать від думки інших mm-hmm. людей. Вони не хочуть, щоб бачили їхню особисту дитинку. Є такі родини, які просто закрилися вдома, ну їхнє життя змінилося. Вони, як знаєте, як в якомусь акваріумі поселилися, і все, і вони не вірять. Коли я вже стала консультантом, це такий також був ну, такий інтересний дуже шлях в моєму житті, тому що ну, я вже розумію, що коли люди почали помічати в тому, що ну, я змінююсь і стаю вже більш професійним, ну, такою професійною мамою, особливо дитини, вони мені постійно казали, слухай, там є родина, ну, можеш проконсультувати? Я кажу, слухайте, в мене є моя дитина, заради якої я взагалі це все роблю, пішла навчатися і все. Ну, якщо їм так цікаво, вони також можуть прийти навчатися і ну, якось так. Але також, ну, це були мої просто такі людські якісь там висловлення і все. Ще раз кажу, що у Бога ну, були свої плани. Він так дуже підводив до того, що прийшов той час, коли на 8 березня я працювала в поліклініці, в непоганому відділенні, все було нормально, у нас там 300 з чимось там людей було, фахівців, там і лікарі, і медсестри.
І мені на 8 березня зателефонував головний лікар. Вона каже, в мене є дві новини. Одна погана, а друга дуже гарна. Ну, з якої починати? Я кажу, ну, давайте, ну, з поганою. До речі, ну, коли головний лікар на 8 березня, я думала, як Брежнєв, знаєте, мені зателефонував, бо там сам Бог. Я прямо стала така. Вона каже, дивись, ну, ти звільнена з роботи. Я думаю, як? Але все нормально, не переймайся. А я переходжу до іншої клініки, до іншого центру, і я забираю тебе з собою. І в тебе буде заробітна плата в 4 рази більше. Ну, я не вірила в те, що вона каже. Це тут в Україні було? В Україні, в Києві. Я кажу, слухайте, а добре, а що за клініка? Ну, тільки одна особистість, там будуть особливі дітки. Я кажу, о, ну, добре. Я піду, але за одною умовою. Вона каже, яка? Я кажу, я буду все виконувати як адміністратор. Ну, бо я знаю, що я це дуже гарно вмію робити. Вона, ну, добре, і адміністратор непогано. Я пам'ятаю, коли я тоді прийшла, 2 тижні там попрацювала, ну, діти мені зовсім були якось нецікаві. Я якось так, знаєте, себе так перегородила і не хотіла навіть десь дивитися в той бік, тому що, знаєте, така була трошки зацикленість на тому, що в мене така дитинка і ще щось, ну, до цього треба було якось дойти мені. І я пам'ятаю, як один хлопчик, він так плакав, його не могли заспокоїти, ну, достатньо такий тривалий час. Це було спочатку 5 хвилин, потім 10, потім 15, потім 20. Я вже розуміла, що я вже не можу той крик просто витримувати. І я заходжу до кабінету, і беру його на руки, і там такі довгі-довгі коридори. Починаю з ним бігти. І там такі віконці. Я починаю стучати бах-бах-бах. І він такий дивиться, і також починає стучати бах-бах-бах. Ми потім там на підлогу тук-тук-тук. І він такий також тук-тук-тук. І ми все ходили, стіни, двері, все ми постукали, все подивилися, дитина заспокоїлася. Я потім обертаюся, такі всі дивляться на нас і починають хлопати. Це було щось неймовірне. Я тоді сказала, добре, якщо ти хочеш, щоб я з ними працювала, я почну з ними працювати, я здаюсь. І ще було декілька таких до цього моментів, коли дійсно я бачила, що щось мене подводить, веде до того. І знання у вас є. І ви знаєте, що зробити в цей момент. Да. Це тоді, дуже і тоді важливо. Тоді я зрозуміла, що такі дітки, вони рождаються в тієї родини, там, де повинно щось змінитися. Повинно змінитися серце. Ну, як у мене, наприклад, да, про те, що я зараз казала, тому що я була так впевнена, все. Такі дітки, вони даються найсильнішим людям. Тому що ми знаємо, що таке терпіння, що таке любов, що таке, ну, відчувати силу, що таке відчувати Бога. І це дуже мені допомагало. Дуже мені допомагало. Юля, розкажіть, будь ласка, про центр. Чим він займається і що входить у ваші обов'язки? Ви так само адмініструєте? Ні. Ви вже керівник, ви вже перейняли. Да. Ну, перше, це була наша така з чоловіком ідея зробити центр розвитку дітей з особливими потребами, тому що ми бачили, що в нашій країні у Києві це більш іде як на рівні бізнесу. Тобто, коли ми дізнавалися, що там є такі, наприклад, садочки, які коштують в місяць 50 тисяч гривень або 35 тисяч гривень, на жаль, не всі батьки можуть собі дозволити. Але, як я вже фахівець, я розуміла, що, ну, дійсно потрібно багато грошей для того, щоб працювати з кожною дитиною. Тому що матеріал, він, ну, не є дешевим. Він дійсно коштує. Ми тоді думали, як нам і що нам зробити, як нам взагалі організувати команду. І коли ми вже прийняли рішення, то також тут не без Божої руки все обійшлося. Тому що ми з чоловіком вирішили провести фестиваль.
І нам тоді написала сама Слава Фролова і сказала: слухайте, ви такі чудові, ви дуже круто якби даєте таку тему, ідею. У нас вже є такий проєкт, ви, мабуть, чули, арт-пікнік, і там в нас є добрі справи. Ми вас запрошуємо стати частиною нашої команди. Для мене це був дуже такий виклик, тому що це дуже, дуже круто. І ми почали. Проводити майстер-класи кожну середу, це десь підряд 12 тижнів, біля 129 майстер-класів пройшло. В перший день то було 20 дітей, на другий тиждень прийшло 60 дітей, вже потім було і 100, і 150, і 200, і 250, і 300. Були діти із Німеччини, які відпочивали, приїжджали, були із Київської області, які також приїжджали. У нас там організувалася наша команда. І я розуміла, що центр розвитку дітей з особливими потребами, але потрібно мати назву якусь. Я тоді дуже багато також зверталася до Бога і казала: підскажи, може на борді, я зараз відкрию там очі, а ти мені на борді там назву, наприклад, напишеш. Щось так, передивлялися журнали, ще щось. І пам'ятаю, що на одному майстер-класі ми такі брали білі простирадла і малювали з дітками. І ви знаєте, думаю, я ніколи не малювала, і я тільки проводила майстер-класи. Думаю, я сама прийму участь. Я щось сіла, така малюю. І намалювала таку матусю з дитинкою на руках і написала: вірю в тебе. А хтось підходить і каже: слухай, чийсь дуже прикольний логотип, до речі. Я кажу: це мій логотип. Це, знаєте, як голуб просто спустився. І для мене це така була, знаєте, таке. Таке відчуття дуже, таке яскраве. Я розумію, що, це не люди роблять. Не можна так, якось. І потім ми знайшли приміщення. У нас такий маленький кабінет був. Ми з чоловіком на тому тижні були в тому кабінеті. І він каже: слухай, як тут все мрачно. Давно це було? Це було, 5 років тому. 5 років тому. І ми зараз у вас велике приміщення. Зараз велике приміщення, але щось для нас воно вже замаленьке стає, тому що, знаєте, ми також зростаємо. І як у вас поділено взагалі? Яка у вас робота ведеться з дітками? Хто до вас приходить? Це майстер-класи чи це навчання? Так, це вже більш навчання. На сьогодні мій чоловік, він також є корекційним педагогом. Він навчається в інституті Драгоманова. І вже в нього також десь 5 років тому змінилося життя, бо він був пекарем, і одна дитина змінила його повністю життя. Це також дуже цікава історія, як це все відбулося. І в нашому центрі, якщо він захоче, він може потім розповісти, тому що це дуже цікаво. Я думаю, запросимо обов'язково. Да. І в нас є фахівці, психологи, логопеди, дефектологи, корекційні педагоги, які виконують свою частину роботи. Але ми працюємо командою. Чому? Тому що дуже важливо нам дивитися дитинку з різних сторін. Іноді, знаєте, такий може бути запит, наприклад, у батьків: у нас дитина не розмовляє, нам потрібен логопед. Ні. Треба діагностувати, подивитися, чому дитинка не розмовляє, пройти деякий етап, зробити правильну діагностику, запросити лікарів. Ми на сьогоднішній день співпрацюємо з дуже чудовими лікарями, які нас підтримують. Ми з ними вже заключили меморандум. В нас є, куди ми можемо на обстеження, консультаційний центр. До нас приїжджають дітки з Ірландії, з Польщі, з Ізраїлю, з Німеччини. Зараз повинна дитинка з Голландії прилетіти. В цьому місяці прийшов запит, і мене запросили до Європи як консультанта також подивитися на дітей. Тобто зараз вирішується також це питання. Я розумію, що це також... Якщо це потрібно, думаю, святи, добре. Я вже нічому не буду заперечувати, тому що я дуже задоволена своїм життям. Я дуже задоволена
то, що було з моїм синочком, і то, що є на сьогоднішній день, це повністю, ну, все змінилося. Ми сьогодні можемо родиною піти разом до кіно, до торгівельного центру. Ну, да, можливо, я не можу попросити там його піти там купити хліба чи ще щось, але він ніколи не дозволить мені вийти, щоб в мене в руках була сумка або пакети. Він завжди прибере після себе посуд, чого дівчата молодші, вони не можуть того зробити. Ну, інколи немає часу в них, вони весь час кудись спішать і ще щось. Угу. Він сам це може зробити. Він застилає постіль, чого я не завжди там можу зробити. Тобто він є таким прикладом і викликом для мене. Ну, це дійсно є моя гордість. Тому що, ну, бачити, коли твій синочок не просто як овоч, то, що мені казали, він буде лежати і нічого з нього не вийде, а що він є людиною, він може сказати, що він буде, що він не буде. Ми можемо також разом гратися, ми можемо там шуткувати разом, там щось ми можемо з чоловіком, там, наприклад, розказувати якусь цікаву там забавку або історію, і він також може там в цьому приймати участь. Ну, це дуже круто. Але були такі моменти, коли дійсно нам було дуже важко. Нам було дуже важко, і не було порозуміння, і до цього треба було прийти. Но для того, щоб до цього прийти, треба було ще здатися, тому що треба було побороти десь себе, здатися і починати довіряти. Довіряти своїй родині, довіряти чоловіку, довіряти, якщо навіть особиста дитина, то довіряти навіть особистій дитині. Тобто довіряти і вірити, що все буде добре. І в нашому центрі зараз проходять консультації, коли ми консультуємо не просто дітей, а також ведемо і сім'ї. В нас також є арт-терапевтичні заняття. В нас на сьогоднішній день вже є масажисти, реабілітологи, які постійно працюють і навчають. Но головна наша задача – це праця з батьками. Тому що 70% успіху особливої дитини і взагалі дітей залежить від батьків. Ми можемо, знаєте, на рівні кабінету, ну, зробити консультацію, показати, розказати, на своєму прикладі, наприклад. Але дуже важливо вселити ту віру, надію в батьків, в свою дитинку. Дуже бувають різні батьки і по-різному ставляться. Хтось не приймає свою дитинку, хтось просто хоче чуда. Ну, мені не потрібно, щоб моя дитина розуміла, що вона каже. Мені потрібно просто, щоб він говорив. Ви можете то зробити. Ну, але що далі? Ну, саме головне – це прийняти і працювати. І дуже багато працювати. Якщо запитати мене, скільки потрібно працювати – я як фахівець скажу 8 годин на день. А як мама скажу 24 години. Тому що це потрібно постійно. Корекція повинна бути у всьому. Вистроюємо такі, як цепочку, і все по цепочці, знаєте, як зернятко за зернятком. Пройшли один етап, пройшли другий етап, пройшли третій етап, пройшли четвертий етап. Повертаємося до першого, дивимося, наскільки ж він там закріпився, наскільки вже все добре. Дуже багато рухаємося з дітками, дуже багато рухаємося. В першу чергу хочу сказати, що діти в нашому центрі відчувають, що їх люблять. І які діагнози? З якими діагнозами? Розумова відсталість. Угу. Дуже зараз такий відомий діагноз, як аутизм, дитячий церебральний параліч, є рухові моменти, також ми дивимося, синдром Дауна, легка розумова відсталість. На сьогоднішній день вже в нас телефонують батьки нормотипічних таких дітей. Вони кажуть, слухайте, ну ми подивилися, чим ви займаємося. Ну, в нас не особлива дитина, але ми розуміємо, що ви нам потрібні. І ми також вже зробили групу арт-терапії для дітей. Ну, норми. Вони до нас приходять, дуже люблять в нас бувати. Ми робимо разом різні, там можемо печиво там зробити, все повністю там
наслідуємо, дивимося, дуже багато проводимо, ну, я вже казала, фізичних вправ на сенсорний розвиток, дуже багато ми працюємо. Також в нас більш є заспокійливі заняття, там, де треба навпаки дитинку трошки, да, навчити. Також більше навчаємо на концентрацію, увагу. Є в нас такий напрямок, як більше рухаєшся, да, краще навчаєшся. Це також для дітей, учнів, які навчаються в школах. Потім хочу ще, знаєте, що сказати. В тому році в нас із 16 дітей 8 дітей пішло до звичайних шкіл без інклюзії і без т'ютора. Неймовірно. Це було щось, ну, дуже круте. Наші діти, вони також можуть виступати вже на сценах, тобто вони того не бояться. Я також отримала таке повідомлення, точно знаю, що воно йде з неба, щоб займатися таке більше театралізовано з дітками. В нас є більше 150 костюмів, але я постійно не знала, що ж нам робити з цими костюмами, да? Ну, тобто в нас там і пірати є різні, там і звірі є, там і карнавальні. І ми, ну, почали передягати діток, і вони почали входити в ті образи, ну, наприклад, дітки, да, там, з розумовою відсталістю. І ми так більше їх почали навчати, там, наприклад, що, ну, це ж уже ж не просто там Ваня, наприклад, да, або там Василь. Ну, такий хлопчик, який постійно капризує. Ну, це ж вже ж ведмедик, а як же ж, який характер є у ведмедика, там, наприклад. Ну, і вони такі сильні, да, стає. І вони, знаєте, така, в них і скромність десь вже починає, ну, відходити, зникати. Да, зникати. Ну, і взагалі вони розвиватися. Десь хитрість береться, десь, ну, ще щось. Ну, я ж кажу, такі моменти запрошуємо також в гості. Якщо хтось захоче, там, наприклад, до нас приїхати, ми можемо домовитися, зробити разом свято, погратися з нашими дітками, разом щось там проробити, якісь заняття. Наші дітки також на сьогоднішній день вже можуть показати, що вони знають, що вони вміють, поспілкуватися. Ну, також, і це дуже-дуже здорово. Як батьки, як відбувається у вас перший раз? Як батьки до вас? Вони з дітками просто до вас можуть під'їхати? І да. Перша консультація спочатку, перша, да, консультація, да-да-да. Дивіться, перша консультація, вона триває більше години часу, тому що дитина приходить перший раз у приміщення, і все нове. Новий колір, нові звуки, новий голос, нова тіточка, там, наприклад, да? Де нова ще одна тіточка, третя тіточка, треба звикнути. І дитинка, вона повинна відчувати себе в безпеці, ну, в першу чергу. Також і батьки, вони приходять, вони роздивляються, дивляться, так, а що це, так, що там закінчували, що не закінчували, де були. Ну, на сьогоднішній день в мене вже десь більше 40 сертифікацій є, тобто я постійно навчаюся за різними методами, і я вже більш з професійної сторони вже можу там поспілкуватися і порадити щось уже батькам. Потім у нас фахівці забирають дитинку і починають діагностувати. А ми в цей час проводимо з батьками клінічну бесіду. І потім кожен фахівець заходить і розказує напрямок дитини, з яким би потрібно було працювати. Ну, і це 100% влучення. І батьки тоді розуміють, що дійсно фахівці знаються, що вони роблять. Не просто ми сюди прийшли, да, вони щось дійсно розуміють, і ми починаємо з ними працювати. Є декілька сесій, коли ми починаємо працювати з дитинкою, а потім долучаємо вже батьків. Є такі батьки, які прийшли і кажуть, ми вже все перепробували. Просто в мене особисто знайомі, мені просто шкода, це вже роками відбувається. Вони там і бували і на сенсорних, ви самі знаєте, як вона називається, я вам не повторю, і з дельфінами вони плавали, і навушники одягали, вони слухали, синдромом аутизму. І уже все, і буває так, що вже руками, а хлопчики і не говорять. Угу. Один дуже там активний, і активність його не зменшується, увага не концентрується. І вони вже перепробували все. І те, що ви розповідаєте, що така
що ви можете допомогти такій кількості людей, це для мене або Боже чудо, або вміти оце сумістити ці знання там, тому що все рухається, тому що діти інакші, кожен інакший. Як у вас, коли батьки приходять, є такі випадки, коли кажуть, ми вже все перепробували, прийшли до вас? До речі, дуже-дуже гарне запитання, тому що дійсно ми також до нас приходять батьки і кажуть, що ми вже були там і там. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день, ну, світ, він не стоїть на місці, він також розвивається. І на сьогоднішній день дуже багато різних метод. Але, знаєте, треба, по-перше, правильно діагностувати дитинку. Тому що є такі методики, які, вони непогані, вони дуже класні, ці методики, але вони не підходять для дитини. І тут потрібно фахівець, там, наприклад, реабілітолог, друг, якось це можна назвати, який буде надавати людина, яка буде постійно надавати супровід для цієї родини, для цієї дитини. Тому що він буде бачити, що потрібно змінити. Ми також, є в нас одна з метод, коли нас батьки запрошують додому, і ми дивимося, як у них вдома все це проходить на протязі там дня, да, і дивимося, що їм потрібно змінити, які кольори, можливо, які іграшки. Супер. Як вони час використовують, тому що нас... Ну, я знаю і вірю, що у батьків дуже багато любові, і вони іноді думають, що вони можуть там купити дуже багато іграшок, і щось може змінитися. Ні. Краще щось, знаєте, одне-два купити, але те, що дійсно дасть поштовх на розвиток цієї дитинки. Тому це дуже індивідуальна і кропотлива робота. Для того, щоб ми отримали якийсь результат, ми повинні навчитися розуміти, наскільки потрібно то для моєї дитини. Тому що, наприклад, такі методики, ну, давайте розглянемо, да? Методика Томатис. Дуже крута, дуже гарна методика. Я знаю, які результати йдуть, я знаю, хто її батько цієї методики, да? Як вона діє. Але в нас на Україні немає сертифікованих фахівців саме з цього приводу, з цієї методи. Тобто є там якось через Голландію, там якимось там шляхами там обійти. І, ну, навіть не про це я хочу сказати, а про те, що вона впливає на деякі участки мозку, там, де є подразники. Там, де вже, ну, навпаки, треба дитинку більше заспокоїти, а вона більш активізує це. І навіть якщо дитина там, наприклад, ну, він же ж мене слухає, він же ж сидить 2 години в наушниках і грається, а... Потім, коли наушники зникають, дитина не може з собою впоратися. І в неї починає ще більше то якісь там, ну, моменти агресії може бути, чи ще щось. Або такі, наприклад, методики, які... Або терапія. Там, де треба навчати дитину, як, знаєте, дресирування, як собаку там дресирувати. Але якщо ми можемо взяти елементи, то це може підійти для... більшості кількості дітей, там, наприклад, також на це також треба впиратися, дивитися. Ну, це все дуже індивідуально, дуже. Тому що такі є методики, наприклад, як ігровий час, там, наприклад, да? Це DR Floor Time. Дуже цікава методика, і ми за нею зараз працюємо, дуже багато граємося, емоційний стан, ну, вчимо дитину, там, наприклад, да? Емоційні... рисі різним. І це дає більший поштовх. Тому запрошую, якщо потрібна наша консультація, якщо ми можемо допомогти, якщо ви відчуваєте, що вам дійсно вже пора до нас прийти. Угу. Ми дуже відкриті, ми можемо разом все зробити. Ну, ми відкритий центр. Ми не є таким закритим якимось. Ми консультуємо, надаємо. По ціні як це? Український середньостатистичний громадянин потягне? Ви знаєте, в нас є такі сім'ї, які не можуть сплатити, і ми шукаємо для них, там, наприклад, інвестора. Тому що ми знаходимося в приміщенні, там, де є оренда, і нам потрібно сплачувати кожного місяця орендне приміщення. Це по-перше. Фахівці.
плюс у нас долучені фахівці, плюс дуже багато матеріалу йде. Але якщо то за ціною, то буде нижче середньої ціни. Ну, в нас немає такого, що хтось у нас не може пройти. Дякуємо. Ви координати залишаєте у нас у студії, да, ми можемо звичайно. Їх давати да. після ефіру, друзі. У нас 3 хвилинки. Юля, ми не поговорили навіть на третину питань, які я приготувала. Я сподіваюся, що ви завітаєте до нашої студії. Скажіть, будь ласка, що у вас є на серці зараз батькам, у яких от такі дітки, яким складно, які, можливо, отак, як ви розказували, виходять вночі. І порадьте тим людям, які, можливо, не мають цього. Як нам реагувати правильно на це? Щоб не було такого, що в суспільстві такий перелом, і щоб люди виходили вночі гуляти зі своєю дитиною. Ну, в першу чергу, хочу сказати, що дійсно в нас не вистачає інформування. І я думаю, що про це треба говорити, про це треба спілкуватися. І ті люди, які бачать, але ніколи не стикалися в житті з особистістю, да, з якоюсь там ну, проблемою, там, наприклад, да, і вони то побачили, це не із-за того, що там мама погана або тато поганий. Ми не можемо там звинувачувати. Ми навпаки повинні підтримати тим, що принаймні хоча б ми не будемо дивитися там такими очима, що Боже, що ж це таке відбувається, такого не має бути, чи ще чому щось. Ви не заспокоїте свою да, дитину, мамочко? Да, чому ви не заспокоїте, де з вашою дитиною потрібно тільки в таксі їхати. Просто ну, бути, ну, здобути того терпіння, дійсно, тому що ви, можливо, зараз хвилинку або дві не можете витримати, а ці батьки, вони все життя вже будуть з тим ну, мати проблему. Принаймні, я також думала, що все життя я буду мати проблему. Але сьогодні я сама щаслива людина у світі, я можу це сказати. А батькам, які дійсно почули діагноз, ну, я вас розумію. І я знаю, що ви ну, відчуваєте, коли вам сказали. Це ніби мішок на голову вдягнули, і ваше життя, воно припинилося. Це ніби ви стоїте на краю обрива, і ви просто вже не бачите сенсу свого життя. Але знаєте, що ваша дитина, вона заслуговує самих щасливих батьків. Батьків з великої букви. І саме ви є тою матусею, саме ви є тим батьком, який можете зробити щасливою дитиною. Але потрібно стати і прийняти рішення бути також щасливим. І працювати. Працювати, працювати. Якщо ви не знаєте, як то робити, як прийняти рішення, також можете звернутися до студії і взяти мій контакт. Бо я знаю, що таке друг, і я вмію також товаришувати, дружити. Дякуємо вам щиро за те, що ви несете людям світло, підтримку, вселяєте в них це світло, підтримку. Їм це дуже, дуже потрібно. Є люди, які справді зневірилися, і ми віримо, що ви допомогли сьогодні багатьом. І, дякую. Можливо, ще багато до вас прийдуть в центр. Друзі, для нас сьогодні в студії була Юлія Бурда разом з не всією сім'єю, але з частинкою вони сьогодні були. Вона є нейропсихологом, керівником Центру розвитку дітей. Вірю в тебе. Всі координати в нашій студії. Дякуємо вам ще. Да, на все дякую. Добре. На все добре.